Представники Дніпропетровської обласної державної адміністрації передали у зону АТО обереги, що їх діти зробили для військових. Янголята з ниток і стрічок, упаковані в великі коробки, скоро будуть на передовій. Як вірить малеча, захищати воїнів АТО у парі з бронежилетами. Приурочили подарунки до Дня Збройних сил України. Окрім янголят, хлопцям відправлять газету для атовців, яку Дніпропетровська область теж випустила напередодні свята. Була підготовлена сотні, я би навіть сказала, тисячі оберегів. Ребята вкладали не тільки якісь положительні емоції, вони вкладали в ці обереги бажання жити в мирній країні. І ще ми привезли такую газету «Пліч о пліч». Вони теж для себе багато інформації полезної можуть почерпати з цієї газети. Тут є контактні телефони, куди можна звертатися в екстрених випадках. Є телефони центру допомоги учасникам АТО. Наразі у нас проводиться робота над проєктом з робочою назвою «Дитяча усмішка». За мету ставимо поздоровити дітей в зоні АТО з новорічними святами, з Днем Святого Миколая. Та якраз будемо висуватись і заберемо ці подарунки, щоб передати їх військовослужбовцям Збройних сил, які стоять на першій, на другій лінії. А також, я думаю, отримати щось з цього буде дуже приємно дітям шкіл, які знаходяться в сірій зоні. Дуже хочемо подякувати дітям, що вони підтримують нашу армію, підтримують Збройні сили України. І ми стоїмо на гаранті нашої цілісності, незалежності держави, і ми вас не підведемо.